Добрий вечір. Я абсолютно впевнена, що слуги народу якраз готові об'єднуватись в питаннях, які стосуються питань національної безпеки. І в цьому немає жодних сумнівів. Не потрібно сприймати критику чи відповідь на критику слуг народу, як, знаєте, небажання об'єднуватись. Тут абсолютно зрозуміло, які виклики наразі стоять перед нами, що ми маємо робити. Сьогодні було декілька заяв. Одна заява якраз була від міжфракційного об'єднання, куди входять і представники «Слуг народу», і представники інших політичних фракцій, політичних сил. Тому абсолютно очевидно, що ми в цьому питанні готові об'єднуватися. Ситуація дійсно складна, ситуація непроста. Я, якщо знаєте, ще там тиждень тому я впевнено говорила на ефірах, що Путін демонструє нам лише свої м'язи, у нього відбувається загострення, таке весняне загострення синдрому старшого брата, то от станом на сьогодні, після вчорашнього засідання, частково яке було закрите, я маю на увазі профільного комітету з питань національної безпеки і оборони, поспілкувавшись сьогодні з колегами, абсолютно очевидно, що загроза є, і вона суттєва. І знаю, що колеги досить детально обговорювали цілу низку питань, які стосуються нашого захисту на Сході і на Південному Сході. І ми сподіваємось, що ми почуємо в найближчі дні конкретні заходи, які будуть зроблені, конкретний план дій, який буде зроблений і, скажімо так, донесений і до керівництва держави, і до населення, і до керівництва на місцевих рівнях, що ми маємо робити у випадку, якщо ця ескалація загостриться. Тому тут навіть не може бути жодних обговорень щодо того, що хтось з кимось не готовий об'єднуватись. Ну, звичайно, не готові об'єднуватись ті, хто не переслідує або не хоче захищати національні інтереси, але ви їх прізвище знаєте і знаєте політичну силу, яку вони представляють в парламенті. Пан Рева, ну почули, от буде скоро план дій, нам озвучать. Ви щойно чули, що ми готові об'єднуватися, і ми вважаємо, депутати правлячої партії вважають, що серйозна загроза. Слухайте, ви що, Арахамію не слухаєте? Та він же щойно сказав, що все нормально, вірогідність російського нападу дорівнює нулю. Я так розумію, що це він, напевно, оцінював власний IQ, інтелект, який в нього теж до нуля іде. Ну, не бачити зосередження військ біля кордонів України. Не бачите, що вони розгорнуть. Американська розвідка каже, що вже стан від вірогідного до неминучого. Вони вже оцінку дають. Сам президент США дзвонить, а у Арахамії все чудово. Ідемо далі. Аня, я перепрошую. Ви абсолютно все правильно кажете. Ну, от сидить пан Андрій. Він військовий. Пан Андрій, що буває з солдатами, у яких офіцер дурень? У солдат буває біда, коли офіцер це дурень. Це страшна біда. А якщо дурень головнокомандуючий? Ви мені вибачте, але це правда. Про що сьогодні РНБО говорило? Про закон про олігархів. У нас на кордонах стоїть ворожа армія, у нас загроза військового вторгнення. Про це всі кажуть. Вони обговорюють закон про олігархів. Будемо їм статуси встановлювати. Олігарх, олігарх першої категорії – це учасник дерибану 90-х років. Олігарх другої категорії – це той, хто віджимав 2000-х. І олігарх міжнародного класу. Ну, щоб їх там якось розпланувати. Оце нас головне питання, ви розумієте? В той час, коли зараз всі говорять про військову загрозу, об'єднуватись. Ну ви ж знаєте, хто не хоче об'єднуватися, да? Всі хочуть, крім одної політичної сили. Так ви скажіть, якої? Хай люди почують. Теж дуже, теж цікаво. Оце відношення до об'єднання всіх політичних сил. Я хочу сказати лише одне. Ви розумієте, що риба гниє з голови. І якщо в цих страшних умовах Путін себе так нахабно поводить, то він відчуває слабкість тих, хто йому протистоїть. Він розуміє їхню неадекватність і неспроможність керувати. Вони не можуть оцінити реальну загрозу, яка є. Вони перебувають в оцьому, знаєте, в ейфорії, ось цій, в теплій ванні, які вони говорять. І в результаті ми маємо той результат, який ми спостерігаємо. І не дай Боже мати таке керівництво в умовах війни. Ви кажете підтримувати, де нема питань. Я хочу підтримувати їх.
Да вони вже думають про те, як звалити з країни. Може вони зробили заяву? Може вони зробили заяву з приводу своєї колеги, яка написала, що треба валити з цієї країни? Ви ж в цій фракції. Арахамія в цій фракції. Де вони? Вони хоч раз сказали, що як вам не соромно, ми готуємося до оборони. Ну, депутатка пояснила, що вона планувала сказати. Відпустку. Тому я ще раз хочу сказати. Вони в відпустку всі полетіли. От причина і проблема головна. Керівництво. Зараз, якщо ми не можемо провести вибори, ну хоча б уряд національної єдності, який візьме на себе відповідальність, який об'єднає всіх, як то кажуть, політичні сили, яким люди довіряють. Які б могли взяти за себе відповідальність за оборону країни. Невже ви хтось вірите, що Шмигаль щось зробить? Він вже 500 тисяч робочих місць створив. В нього все чудово, він ж вакцинацію провів, розумієте? Ми майстри спорту по боротьбі з коронавірусом. Ми закатали гроші, які нам давали європейці і Міжнародний валютний фонд в асфальт, в той час, коли інші думали про те, як рятувати людей. Як з таким керівництвом можна буде воювати? Як? Поясніть мені, будь ласка. Давайте, можна я поставлю питання? Мені сказали, що ви якраз входите в групу міжпарламентських зв'язків з Сполученими Штатами Америки. Це правда? Так, абсолютно вірно. Ну, перше, я хочу підтримати те, що сказав пан Андрій, що дійсно треба виносити там на засідання РНБО пакет законодавчих ініціатив. І тоді, я не знаю, чи ви член комітету з національної безпеки і розвідки, я не знаю, якого ви там член комітету, ні. Але на порядку денному мають бути закони про територіальну оборону, СБУ, повноваження Генштабу і так далі. Це те, що зробить нашу здатність себе обороняти значно іншою. Тому в мене питання до вас, як до голови, не до голови, до члена. Зараз, от у мене останні три тижні, майже щодня, скайпи онлайн із помічниками конгресменів. От сьогодні була з одним конгресменом, який планує приїхати в Київ. Я дуже сподіваюся, що в червні буде делегація конгресменів в Україну. От і скажіть, будь ласка, що конкретно ви робите зараз, як представник цієї міжпарламентської групи дружби для штатів, або в якому ви комітеті, що конкретно ви робите зараз для того, щоб протидіяти російському вторгненню? Я не буду цитувати Арахамія, в Арахамії в мене багато нюансів від взагалі, але це є неподобство. Якщо дійсно він робив такий коментар, це абсолютно неприйнятно. Тому оці дуже професійні і практичні питання, що конкретно ви особисто як парламентар робите в цій групі міжпарламентських зв'язків, тому що я готова вам допомагати, тому що є резолюції в Конгресі, тобто для того, щоб була якась професійна зараз робота. Будь ласка. Так, давайте почну з того, що скажу, що я є заступником голови комітету з антикорупційної політики, і моя основна діяльність зосереджена в цьому напрямку. Якщо цікаво, що ми конкретно робимо, якщо ви слідкували за тим, що сьогодні відбувалося у Верховній Раді, то, можливо, звернули увагу на декілька важливих законопроєктів, які стосуються, наприклад, зміни санкцій в статтях Кримінального кодексу щодо брехні в деклараціях, неподання декларації. Я не буду зараз довго про це розказувати, але це ті речі, які свого часу в жовтні скасував Конституційний суд України, і тим самим десятки, скажімо так, осіб уповноважених на виконання функцій держави та місцевого самоврядування, вони просто залишились без покарання за свої статки, які були набуті, ну, тут можна сказати так, гіпотетично, не зовсім законним шляхом, тому що ми вже про це не дізнаємось, оскільки декілька місяців ми жили без цих норм кримінально кодексу. Це перший момент. Другий момент. Що стосується діяльності групи міжпарламентських зв'язків Україна-Сполучені Штати. Відповідно, я займаюсь в цій групі і вхожу там до підгрупи, яка займається саме антикорупційним законодавством. Третій момент. Пан Архамія, і я це точно знаю, це можна побачити там з конкретних його інформації, з конкретних постів, які публікувалися і в пабліках «Слуги народу» і в його особистих. Наскільки мені відомо, я просто не присутня на цих зустрічах, але я довіряю тій публічній інформації, яка є. Майже кожного тижня так само спілкуються з представниками і з конгресменами, і з сенаторами Сполучених Штатів Америки. Тому ця комунікація, вона ведеться, від його імені. Дивіться. Просто уточню, чому саме він. Так, тому я ж не можу з вами одночасно говорити. Дивіться, чому саме пан Архамія? Тому що він є головою цієї
групи міжпарламентської. Тому ця комунікація, вона лежить на ньому. У нас там досить багато членів цієї групи, конкретно саме цей напрямок, він зосереджений на ньому. Тепер далі. Що готується? Що ми робимо? От готується наразі постанова Верховної Ради, активно обговорюється на середині. Я сподіваюся, що найближчі дні вона точно стане публічною, просто поки вона не зареєстрована. В якій саме пропонується, рекомендується, звертається увага на ті конкретні дії, які Верховна Рада вимагає і від Кабінету міністрів, і з тими пропозиціями, з якими ми звертаємось до президента України, до інших органів, саме в напрямку протидії російській агресії. Ну, наприклад, там я просто декілька таких штрихів, щоб було зрозуміло. Наприклад, підготуватись на всіх рівнях до можливої ескалації конфлікту. Тобто на кожному рівні має мати конкретний план дій, що робити у випадку такої ескалації. Наприклад, повністю припинити будь-які економічні зв'язки з Російською Федерацією і в такому досить швидкому режимі знайти, скажімо так, замінники, да, яким чином замінити, наприклад, ви розумієте, за певними напрямками імпорт, який є там критичним і так далі. Конкретно це стосується міжнародних наших договорів, які стосуються там Азовського моря, Керченської протоки. Думаю, розумієте, про що я кажу. І так далі. Тому можна тут уточнити, це важливо, чи якщо ви говорите про Азовське море, ви, мабуть, маєте на увазі денонсацію двосторонньої угоди між Україною і РФ, відповідно до якої визнавали внутрішніми водами Азовське море і Керченську протоку. Так, ви абсолютно праві. Так, це все готується, я ж кажу, оскільки це ще не опубліковано, не є публічним, я сподіваюся, що це, ну, ви зможете це побачити найближчі дні. І я не буду реагувати на ту критику, яка там була з боку пана Реви, і не буду нагадувати про те, що хтось там нам обіцяв завершити війну за 2 тижні. Да? Я думаю, що всі розуміють складність ситуації, що це не так просто, як може здаватися на перший погляд. Ми 5 років завершували і не змогли, а наша влада лише 2 роки і робить усе можливе. Крім того, я сподіваюся, що завтрашня зустріч пана президента з президентом Франції і на зв'язку з пані Меркель так само дасть свої результати. Тобто будемо сподіватися, що завтра ситуація, ну, скажімо так, до кінця дня буде більш чіткою і принаймні кількість ризиків зменшиться. Але да, на сьогодні, на мою думку, це моя особиста думка, я вважаю, що та ситуація реально складна, дуже складна. Пане Гірняк, я так розумію, має. Користуючись нагодою, що ви нас слухаєте, ви знаєте, в нас сьогодні порівняно була дуже толерантна дискусія, тобто ми розуміли про те, що Зеленський на сьогоднішній момент є головнокомандуючий, тому і Ганя Гопко, і я, і інші там колеги, ми дискутували по цих питаннях, але не настільки гостро критикували пана Зеленського, як хотілося б, тим більше за ті проколи, колосальні проколи і в сфері зовнішньої політики, і в військовій сфері, можна було сказати. Але чуючи зараз дискусію, я вирішив взяти слово, дякую, що ви дали мені слово, тому що я от побачив пана Зеленського. Я побачив вислів, тільки що пан Рева мені показав вислів пана Арахамі. Так він дійсно сказав про те, що можливість військового конфлікту наноситься до нуля. І ми сьогодні говорили про те, що вам, ви як монобільшість на сьогоднішній момент, ну будемо говорити відверто, ну я переживаю як громадянин цієї держави, ну ви не справляєте. Ви подивіться на біографії пана Арахамі, на біографії переважної більшості ваших міністрів, на голів комітетів. Ну ви не маєте достатньо фаху для того, щоб професійно управляти зараз державою. І ми на сьогоднішній момент говорили про те, щоб на цей етап, коли, враховуючи те, що ми, як опозиція, теж не критикуємо гостро Зеленського, але Зеленському вартувало би утворити аля щось на кшталт уряду національного порятунку або національної довіри, де запросити фахових працівників, фахових міністрів, фахівців з усіх сфер. Це можуть бути як представники політичних партій, які представлені в парламенті, так і технарі, які здатні справитися з проблематикою. І військовою проблематикою, і міжнародною проблематикою, і економічною проблематикою. Я сьогодні з жахом прочитав, радився після того з міжнародниками, заяву посла в Німеччині, який сказав, що він буде відновлювати ядерну зброю, Україна буде. Слухайте, та я спілкувався з людьми, які працюють в тій сфері. Це говорить посол, коли нагнітається напруга. Це не говорить президент, не говорить прем'єр. Та це якась провокація.
І ніхто його не денонсував, ні міністр закордонних справ, ні вища посадова особа. Тому в даній ситуації, власне, ви повинні донести керівництву у фракції про те, що це потрібно зараз робити, бо ви не справляєтесь професійно. Так, Ірина, дякую, я розумію, за вашу критику. Складно реагувати, але дамо вам слово. Та, ну чому складно? Я сприймаю конструктивну критику абсолютно нормально, і ті конструктивні речі, які були запропоновані, обов'язково запропоную внести до нашої, в тому числі, і публічної комунікації, до звернення до президента так само. Я просто не хочу коментувати фах, скажімо так, і біографії деяких людей, які були в попередніх парламентах. Знаєте, не хочеться переходити на особистості, як так само не хочу, знаєте, якимсь чином коментувати там фах окремих наших представників. Це люди, яких обрали українці, та, суспільство, мабуть тому, що не мали певної, в тому числі, довіри до попередньої влади. Тому давайте все-таки будемо поважати один одного. І наразі ми говоримо про об'єднання, то давайте будемо об'єднуватись і все ж таки конструктивно і разом вирішувати ту ситуацію, яка є. Військові в нашій студії, маю до вас запитання. Пан Андрій, будь ласка. Доброго дня, доброго вечора, верніше. Згоден, що не завжди під час такої кризової ситуації можна говорити все, що хочеться, і критикувати, показувати якісь слабкі місця, тим більше нашої армії, нашого війська. Але давайте про конкретні кроки, про спасіння країни. Я хочу вас попросити, як депутата пропрезидентської партії, передати від нас, добровольців, президенту запрошення, чому до цього часу не було зібрано командирів добровольчих підрозділів, волонтерських організацій, і непроведений круглий стіл по спасінню країни. Невже це слабкий союзник, на вашу думку? Невже ви думаєте, що ці люди не зможуть внести свою лепту, поділитися своїм досвідом? Це тисячі вмотивованих людей, які завтра вже готові брати в руки зброю і боронити свою країну. Чому до сих пір не відбулося цього діалогу? Як ми разом збираємося боронити країну? Ви будете з червоним скотчем, а ми з жовтим? Чи як? Як це має відбуватися? Чому нема цього діалогу? Дякую за запитання. Ну, давайте так, фахово я не можу вам відповісти на запитання, чому немає діалогу, тому що я не є головнокомандуючому, верніше. Так, але я обов'язково передам це колегам. Я сподіваюся, що такий діалог буде. Я з вами тут повністю погоджуюсь, що такий діалог він має бути. Він має відбуватись постійно і він має давати свої результати, які впливають на подальші дії. Буду вам вдячний. І знаєте, що дякую, так. І що хочу сказати. Розумієте, при всій конструктивності, знову таки, якби ви сьогодні спостерігали за тим, що відбувалося у Верховній Раді, коли на великій кількості елементарних законопроєктів, які необхідно було ухвалити для того, щоб рухатись далі, багато хто просто використовував час для самопіару, для критики, але в жодному разі не для конструктивних речей, то ви б, можливо, більше нас розуміли, що нам, окрім того, що потрібно об'єднуватись зараз, треба мінімізувати абсолютний неконструктив, який заважає, який формує і розширює наш внутрішній фронт. Тому що в мене таке відчуття, що ця задача по розхитуванню ситуації всередині, вона, звичайно, збільшилась, да, зросла останнім часом, але таке відчуття, що до нашої п'ятої колони під'єднується час від часу інші представники, здавалось би, національних сил, так званих. Тарас Чулій, в нашій студії сьогодні справді конструктив, і навіть от відсутність політичних гасел точно. Я не чула від жодного учасника ефіру, дякую, щоб хтось когось агітував. Я просто підсумовую для нашої аудиторії, тому що це важливо. Я мушу відреагувати, бо мене, як кажуть у нас в народі, шлях наглий трафляє, коли я чую оцих таких самозаспокоєних людей, які, очевидно, живуть якісь бульбашці. Так? Коли їм говориш червоне, а вони тобі кажуть, ні, зелене. А сьогодні Зеленський і його, скажімо так, недорежим мають всю повноту влади в державі. Прокуратура, СБУ, парламент, уряд, начальник Генерального штабу, міністр оборони, всі люди повністю, на яких ви маєте вплив, які ви контролюєте.
Мобілізація, Росія проводить її роками проти України. І впродовж останнього місяця розгортає величезні угрупування. Коли, скажіть мені, будь ласка, коли наш головнокомандувач, як він думає, що провести мобілізацію в рамках країни, якщо така буде потреба, вдасться за один день? Хіба це не потрібно було робити ще вчора? Хіба не потрібно було переводити країну на військові рейки життя? Хіба не потрібно готувати органи місцевого самоврядування до того, що може бути критична ситуація для життєзабезпечення людей? Ви говорите так, що та в нас все добре, завтра президент Зеленський поїде до Макрона, і все буде нормально, і приїде щасливий, і ми будемо з того заспокоєні. Не будемо заспокоєні. Суспільство хоче почути конкретні кроки, що кожна людина, кожен українець має робити сьогодні на своєму місці. А не чекати, що там Зеленський, знаєте, щось наверху там домовиться. Це, знаєте, це та ситуація, коли вибираючи... Я розумію, чого президент Зеленський, він не готовий воювати, він не готовий був у 2014 році воювати і тепер не хоче воювати. Тобто він не хоче нас захищати як головнокомандувач. Це саме та ситуація, коли він, шукаючи мир, тобто, вибираючи між ганьбою і війною, на жаль, наша держава отримує і війну, і ганьбу. І ціною оцьому спокою вашому просто можуть бути десятки тисяч життів українців. І, на жаль, багато з вас, хто купить квиточок на літак і полетить в іншу країну. Відповісти, якщо маєте що, можливо, це було риторичне запитання. Це було риторичне запитання. Ви не можете це відповісти. Я так розумію, що це був якийсь такий, знаєте, монолог деконструктивного мислення. Тому що ми говоримо про якісь об'єднання, а людина каже, ви самозаспокоєні. Можливо, після 12 робочого дня у вас якийсь інший, дуже веселий вигляд, і, можливо, вам щось бачиться не те, я, звичайно, вибачаюся, але назвати там когось недорежимом і просто всі свої слова звернути на те, щоб образити, ну, я не знаю, як мінімум, це недостойно того, щоб оце слухати. Ви демонструєте зневагу до тих людей, які вас просто вибрали. Ви абсолютно не праві, те, що ви зараз робите, от якраз ви своїми діями демонструєте, що ви не хочете, щоб ця країна об'єдналась, поборола разом ворога і, знаєте, нарешті почала жити спокійно. Ця країна. І Путін чи Росія нас атакує не десятки років, а почитайте історію, це відбувається століттями, да? І так далі. Тому я, чесно кажучи, просто не знаю, не хочу зараз сваритися, але я не знаю, як відповідати на якісь неконструктивні такі репліки, які просто направлені ні на те, щоб образити ще й тих людей, які нас обирали. Ні, нічого тут сказати більше. Пан Савєлєв, конструктив. Я спробую конструктивно, бо мене Ганя Гопко стримує, ще, скаже, Микола, не заводься. Знає. В мене є питання. Тему вакцинації провалено в державі? Ну, давайте чесно. Ну, це конструктивно, я говорю. Провалено в державі. Ні, ми майстри спорту. Спокійно, до майстри спорту. Це все провалено. То, що обіцяли зупинити війну будь-якими засобами, тому що бариги ж не хочуть зупинити війну, а не барига вирішив її зупинити. Подивитись в очі, перестати стріляти. Це провалена тема? Провалена. Тема зниження тарифів, тема закінчення епохи бідності. Провалена? Провалена. То чому, коли в студіях, не тільки в цій, в інших студіях, ці питання піднімаються нагору, це демонструється представниками вашої фракції ледь не як провокація? Це не провокація, це просто, Володя Герняк правильно сказав, це невміння працювати по певних темах. Але сьогодні виникла ситуація, на грані катастрофи. Катастрофа може статись, може не статись. Але від цього буде залежати від того, як ви працюєте. І Ганя правильно каже, переступіть через те, що там, той казав, що він завершить війну за 10 днів. Він казав, що він завершить війну за 10 днів, коли на території України ще не було російських військ. Це перше. Перелазайте, Google вам видасть. Це перше. А друге, він же ж не казав, що ми припиняємо стріляти, ми відводимо війська, ми відкриваємо новий КПВВ і буде мир. І нічого цього, раптом це не мене обдурили, тому що я не впливаю на ці рішення. Це обдурили президента нашої держави, який в це повірив. Тому що він не професіонал. І це не його проблема, що він не професіонал. Він не був ні дипломатом, ні переговірником добрим, ні економістом, ні юристом добрим. І чомусь це раптом
раптом всіх вас починає дивувати. Ви ж це знали, знали. То чому зараз просто констатація цих фактів викликає вас обурення? Та ніхто не хоче вас образити. Всі кажуть, ну давайте шукати цей допустимий компроміс, там, через переступити через себе, змовчати тоді, кого хочеться говорити. Чому оце бажання постійно ображатися на якісь просто констатацію певних речей стає домінуючим, а не пошук певних рішень? Поясніть, будь ласка. Так, перше, ну. Так, пояснити, я розумію, так. Перше, ніхто не ображається, відбувається певна констатація фактів. Ми ж дискутуємо правильно, давайте будемо дискутувати коректно просто один до одного. Друге, вакцинація. Якщо ви вважаєте, що кількість людей, які захворюють, да, я маю на увазі нові випадки, та ситуація, яка є в Україні, залежить лише від вакцинації, то давайте подивимось на статистику і на ті країни, які над нами. І, на жаль, я маю на увазі, які випереджають нас. І, на жаль, таких країн багато. Візьміть Польщу, візьміть Італію, візьміть Францію. Давайте подивимось, як у них, які у них темпи вакцинації і які зараз загострення з коронавірусом. Це не означає, що я виправдовую наше профільне міністерство. До речі, завтра пан Степанов буде вкотре звітувати, в тому числі по темі вакцинації і чому вона відбувається настільки повільно. Я не хочу, знаєте, зараз нагадувати, я дозволю собі перебити чарівну жінку, коли в Україні отримали по два уколи дві людини, а в Польщі 2 мільйони, то чому я не можу вважати, що ця тема провалена? Я не говорю тему, там, скільки померло, скільки а тема вакцинації, вона ж провалена. Якщо завезли індійську вакцину і прекрасно знали, що другий укол через певний період теж треба робити індійською вакциною, а її не було, то це не моя провина, а пана Степанова, якого треба звільняти. Потрібно звільняти за це. Тому що коли зараз будуть застосовувати китайську вакцину, які будуть наслідки, ніхто не вивчив. Розумієте? І тут не ви знову ображаєте. Чого ви ображаєтесь, коли тема вакцинації просто провала? Нехай за це відповідає Степанов. Ви чому Степанова захищаєте? Я не ображаю. І де я не захищаю Степанова, ви чомусь думаєте, що я на вас ображаюсь, викликаєте мене на дискусію. Я ж кажу, дійсно, вакцинація відбувається не тими темпами, якими ми би всі хотіли. І питання стосується не лише індійської вакцини, вже вакцинують і китайською вакциною, і буде Pfizer, і друга доза буде. Ви задаєте питання, які вимагають більшої деталізації. Разом з тим, коли я починаю відповідати, ви ображаєтесь, що я не погоджуюсь просто з вашою думкою без відповіді. Ну, давайте тоді конкретніше поговоримо. Про вакцинацію можу говорити багато, тому що я з сім'ї лікарів, і в цій ситуації живу вже рік, знаючи, як це відбувається конкретно в лікарнях, конкретно на місцях, і знаючи цю хворобу, і в тому числі сама її переживши. Тому перше, щодо індійської вакцини, ті люди, які отримають першу дозу, вони отримують другу дозу. Але давайте також нагадаю вам, що в тому числі Індія, яка спостерігала за нашими інформаційними такими вкидами і критикою в сторону саме індійських препаратів, яких, до речі, дуже багато на українському ринку, так само реагує на це відповідно. Ці заяви були. Пані Олена, отут я вже можу втрутитися. Вибачте, в Індії зараз, згідно статистики, ну Індія нікому зараз не постачає Covishield, зараз в Індії по 190 тисяч в день хворіє, і на піку першої, другої хвилі пандемії в них було 80-90 тисяч. Тобто в них зараз шалений приріст, і можна зрозуміти, що Індія не хоче розповсюджувати цю вакцину, бо все-таки оця теза, що в нас нема Covishield-у, бо це критикував один з президентів, не будемо називати порядковість його номеру, один з президентів України, ну вона також, скажімо так, до неї є багато критики. Без абсолютно жодних симпатій там до тих, хто критикував цю вакцину. Я, до речі, цією вакциною вакцинований і провів нещодавно ІФА-тест, і антитіл дуже багато, і я підтверджую, що Covishield, ну, на моєму прикладі працює. От така. Коротка ремарка. А друга доза буде для тебе? Дуже добре. Що кажеш? Друга доза має вакцинація, після чого він захворів. Про це вже говорили. Що має бути друга доза обов'язково для тих, хто отримає першу дозу. Були заяви, коли вирішувалось між тим, чи ділити цю кількість, ну, на першу, на другу дозу, або ж вакцинувати всією кількістю перший раз, друга доза була обіцяна, і вона буде відповідно там до тих термінів, які має відбутись вакцинування. Тепер, щодо китайської
російської вакцини. От ви кажете, вона неефективна. Разом з тим, світові лідери, якщо не помиляюсь, в Турції, а в інших країнах вакцинувалися цією вакциною. Ну, у мене, наприклад, немає недовіри до тих людей, які вакцинувалися, і я не можу критикувати китайську вакцину. Третє, Pfizer поставки. Вже скоро почнеться вакцинація, так само. Так, мені так само, як і вам, хотілося, щоб на цей момент в Україні вже було, ну, скажімо так, щоб ми вимірювали вакцинованих в мільйонах людей, да, а не в там тисячах. Але, на жаль, це поки що не так. І за це ми так само критикуємо пана Степанова. Я його не захищала, і я хотіла лише сказати, що завтра вкотре ми будемо слухати, скажімо так, чому це відбувається так повільно, і що має бути. Крім того, ви знаєте, що є, збирались підписи щодо того, щоб звільнити пана Степанова. А яка ваша думка особиста? От ви кажете, що ви добре, вам знайома ця тема, батьки, лікарі. Як ви вважаєте, чи все добре робив і робить міністр охорони здоров'я? Чи пора його звільняти? Я вам так скажу, дивіться, щодо звільнення, давайте спочатку відповім. Як тільки нам Кабінет міністрів, ну я маю на увазі прем'єр-міністр, запропонує нову кандидатуру, я впевнена, що її підтримають, в тому числі і наша фракція. Тобто тут взагалі немає питань. Повірте, критика, яка відбувається всередині від нас до уряду, вона набагато більша, ніж та, яку ви можете бачити або навіть уявляти. Тому що ми розуміємо, що на нас відповідальність, і критикуємо їх набагато більше. Тут навіть не буду про це говорити. Друге, щодо того, що робить пан Степанов. Ну, от я з сім'ї лікарів, я скільки себе пам'ятаю з дитинства, я не пам'ятаю жодного міністра, якого би хвалили лікарі, і в середовищі в їхньому вони завжди будуть критикувати. Ну, це наша, ви знаєте, така національна традиція, ми завжди критикуємо владу. У нас не лікарі критикують, а саме ми, як громадяни, і ефективність його дій, як міністра. І лікарі так само. Пан Рева, якщо ви маєте запитання, будь ласка, ми мусимо вже трохи підсумовувати цей блок з вами. Дуже дякуємо, що ви відповідаєте на всі запитання. Справді, погодились на цю дискусію, тому що це важко. В нашій студії багато гостей, ви одна і ви на скайпі. Дякую. Ізраїль закінчує вакцинацію і згортає ковідні ліжка, тому що у них практично епідемія йде на спад. Альберт Бурла скаржився світові, що прем'єр-міністр Нетаньяху 30 разів особисто йому телефонував з тим, щоб Pfizer постачав вакцини в Ізраїль. В березні місяці минулого року, коли започаткована була ініціатива Європейського Союзу, збирали гроші для того, щоб профінансувати розробку Pfizer, взагалі закупку вакцин, всі політичні діячі в Україні пропонували, щоб Україна долучилась до цієї ініціативи. Насправді, 27 грудня Європейський Союз почав вакцинацію, а 8 січня, увага, 2021 року Шмигаль звернувся з листом до Європейського Союзу з проханням допомогти отримати вакцини. 8 січня 2021 року. В квітні ви створили коронавірусний фонд. Туди МВФ вам дав 2 мільярди доларів для того, щоб ви могли запобігти наслідкам коронавірусу. Ви їх закопали в асфальт, а президент назвав себе і прем'єр-міністра майстрами спорту по боротьбі з коронавірусом. Сьогодні більше 400 людей щодня помирає від цієї страшної недуги. Вакцин в Україні немає. Ви сьогодні 6,5 мільярдів гривень перекидаєте із забезпечення лікарень на закупівлю вакцин. Тому що грошей навіть на закупівлю вакцин ви не передбачили. Скажіть, будь ласка, вам не здається, що після таких всіх речей, що зараз люди всі, замість того, щоб отримати захист від цієї страшної недуги, вони сьогодні, ми сьогодні практично переживаємо цю пандемію, і у нас більше людей хворіє щодня, ніж вакцинується. Це значить, що ми отримаємо колективний імунітет не так, як в усьому світі, через вакцинацію, а отримаємо через те, що, вибачте, у нас помруть десятки тисяч людей. Ви відчуваєте свою особисту відповідальність за такого недолугого прем'єр-міністра, за такий недолугий уряд і за таку недолугу Верховну Раду? Ви можете, кажете, нас блокують там ці всі незрозумілі речі.
Ви скільки провели зараз додаткових сесій позачергових? Якщо вам потрібно якісь закони протягнути, ви збираєте підписи і проводите додаткові сесії. Що зараз вам заважає прийняти всі необхідні рішення для оборони країни, для вакцинації? Ті рішення, які кричать, ви втягнулися в дерибан землі, вам потрібно продавати землю негайно, тому ви втягнулися в це і дурите суспільство, що, мовляв, хтось вам заважає. Да, вам заважають. Заважають розкрадати і продавати землю. Перше, зараз ви будете ще розглядати один невідкладний закон про статус олігарха в Україні. Оце ваша робота. Ви розумієте, що відбувається? Ви відчуваєте відповідальність за те, що в країні зараз така ситуація? Чи не відчуваєте? Мені просто, я вас слухаю, у вас все чудово. У вас є указ президента, до кінця року більше половини людей повинно в дорослого віку провакциновано. 47 мільйонів щеплень ви будете робити в другій половині року, як нам каже Міністерство охорони здоров'я. Кого ви дурите? Ви знаєте, єдине, що в нас епоха не закінчилась, так це епоха брехні. Завдяки вам. Імітації. Так, я вже можу відповідати. Дякую. Пан Рева, я сподіваюся, що ви так само відчуваєте відповідальність за те, що ви говорите наразі неправдою. Ви обманюєте наразі всіх глядачів, всіх, хто дивиться це телешоу. Перше, вакцини є в Україні. Дійсно, темп не відповідає тому, який нам хотілося би. Я сподіваюся і мені, і вам, да? Бо ж критикувати воно завжди легше. Але не треба говорити людям, що немає вакцин. Давайте разом скажемо, що вакцини є, потрібно вакцинуватись. І будемо допомагати кожний, наскільки може, на своєму рівні, як це правильно зробити. Тому що є така також проблема, що деякі люди просто, не знають, куди йти, де вакцинуватися, яким чином прискорити, можливо, цей процес. Це перше. А друге, я не буду коментувати цю критику, яка стосується таких образ влади, я це залишаю на вашій совісті. Що стосується уряду, я вже відповіла, якщо будуть кандидатури, які будуть у відповідному порядку запропоновані Кабінетом Міністрів, то наша фракція готова підтримати, тому що якраз ми і відчуваємо цю відповідальність. І останнє, що стосується землі. Я думаю, що кожна притомна людина, яка розуміє, що означає здавати свій пай за якусь 1000 гривень на рік і мати можливість розпоряджатись власною землею, не продавати в обов'язковому порядку, а розпоряджатись і мати можливість за ринковими цінами у випадку, якщо таке бажання буде продати, вона розуміє значимість цього закону. Для людей просто скажу, що закон, який стосується ринку сільськогосподарських земель, він вступає в силу з 1 липня 2021 року, тобто він ще не вступив. І оці розмови про те, що ми щось там продали, вкрали і так далі, вони просто не відповідають дійсності. Вони направлені на те, щоб дезорієнтувати суспільство. Вони просто зневажають українців, думаючи, що, що ніхто нічого не розуміє. Це якраз говорить про те, що обманюємо не ми, а обманювали ті, хто був до нас і накладав мораторії. Разом з тим фінансував, в тому числі, дотаціями сільськогосподарських олігархів, які, могли би і власними силами розвивати свої напрямки бізнесу. Це так. І останнє, що стосується закону про олігархів, це взагалі це якісь просто повна невідповідність реальності. Ви, до речі, говорили в студії про засідання РНБО, і чомусь забули сказати про те, що була закрита частина засідання, на якій розглядалися якраз питання, які стосуються ситуації на Сході, ситуації на Донбасі, ситуації з військовими. І чомусь, основна увага, те, що я чую, це закон про олігархів. Ви вважаєте, що олігархи – це не проблема для України? Я з вами не погоджуюсь, тому що це проблема, це система, яка створила цю країну, коли ті, хто мав владу, заволоділи бізнесом. І ця корупція, вона настільки проросла, що вона нікому сьогодні дихати нормально не дає. Але говорити про те, що якийсь закон уже вноситься до Верховної Ради, це абсолютно неправда. Нічого ще не зареєстровано, абсолютно нічого. Ніхто ще не говорив про те, що щось буде розглядатись і так далі. Для чого просто обманювати людей, вводити в оману і відволікати від важливих питань?